Всім добрий день. Просять люди зняти більше відео під час монтажу котельні, знімати не зовсім зручно, не зовсім як коли. Попробуємо ще зняти такий огляд. Виготовляється теплоакумулятор маленький, приблизно 700 літрів. Чому маленький? Тому що через двері не пройде більший. Тобто робиться те, що можна зробити. І покажемо ми котла, він фарбується. І потім ми поїдемо його встановлювати, все, коли все буде готове, все доробиться. Побачимо котельню. Чому цю котельню ми хочемо зняти? Тому що там, ну, часто так, звичайно, буває. Дуже чистенько, і люди думають, чи можна вмістити, чи не можна вмістити. Але ми вміщуємо. В чому особливість цього теплоакумулятора? Подивимося, як виготовлені тут наші денця. Денця виготовлені трошки іншим способом, як ми робили раніше. Зараз подивимося, як раніше робили. Тут у нас такі денця. Вони зроблені добре, якісно, працюють. Але дивимось, отут така частина при прокатці, не знаю, чи на відео видно воно добре, якби пряма трошки частина, воно не так, трошки тут при подачі тиску воно трошки буде грати. Воно добре працює, все, і сама верхня частина не має опуклості, навіть оця точка, виходить, може десь, ну, якась частинка повітря десь там залишитись. Добрий цей спосіб, служать вони добрі, але от так мені більш подобається. Дивимося, як тут зробимо. Тут бачимо, йде пряма лінія крізь конус, рівненький пром конус. Якщо подивитися. І в чому ще перевага цього способу? Не треба ніяких спеціальних приспособ, якогось обладнання спеціального. Просто вирізається круг. Вирізаємо сегмент, ну, вираховуємо, який має бути діаметр, яка має бути висота. Тут виходить, якщо провести перпендикуляр, то виходить прямокутний трикутник, це гіпотенуза. Ну, хто вчив в школі, можна це легко вираховувати. Тут будуть вихода, змієвичок. Змієвичок, мідна трубка. 15 на 1 очікує тут. Це котел робиться тут. Наступний має бути зборка. Це є все на інших відео. На моєму каналі є. Тут вже у нас заготовлені вихода. Зварювальник працює. Ми знімаємо відео, тим часом робота йде. Ця трубка, через яку буде проходити мідна трубка і змієвичка, того, що ми там дивилися, оці виходи будуть проходити через ці стальні трубки. Зверху буде розвальцовуватися все воно, запаковуватися. Ну, це вже є на інших відео, все є на знято. Довжина тут 15 см, і це все буде утеплятися. І мені хочеться ще зняти відео про інші теплоакумулятори. Ми ставили теплоакумулятор, там утеплення 3-4 см. Він витрачає тепло надзвичайно швидко сам по собі. Коли ми робимо саморобного, його намотуємо 15 см мінвати, ще ложимо відбивачі фольговані. І він виходить дуже теплий. Якщо його не користуватися
водою нагріти сам по собі, він 2 тижні тримає. Йдемо дивитися котла, який буде в комплекті до цього теплоакумулятора. Щоб ми розуміли, що на вулиці отака у нас погода, лід кругом. Ну, там невеличкий мороз, але для сушки фарби треба трошки тепліше, щоб було. Тут ми бачимо, як проходить у нас сам процес сушки. Немає у нас кращих умов. Те, що є, буржуєчка така. Буржуєчка. Там дровцята тліють. Тут на виході стоїть такий економайзер, який доловлює тепло, вентилятор на швидкоруч. Закріпили гофру. Гаряче повітря поступає в наш котел. Він свіжо пофарбований, але вже трошки присох, тут можна вже й торкатися. Подаємо тепле повітря вентилятором сюди. Дверцята. Зараз ми трошки більше. Всі дверцята закриті, щоб повітря не виходило. Тут з боку дверцята закриті. І виходить сюди через димохід. О, тепле повітря. Якщо його потопити так декілька годин, він повністю нагрівається, стає аж гарячий. І добре висихає фарба. Звичайно, коли він буде встановлений, при першому запускові запах фарби, тим більше ще залежить від фарби. Це польська фарба Снежка, вона таки виділяє такий чад їдкий. Але один-два рази затопити, це дверцята наші підсихають. Як виглядали дверцята, також ми показували. Всередині кам'яна вата заложена. Фарба звичайна не термостійка, не згоряє, тому що ну, нагрівається до температури, там, можливо, якихось там градусів 120, трошки більше 100 градусів нагрівається. Але зазвичай ну, опіку не можна не отримаєте, якщо торкнуться дверцят. В тих місцях, де саме закріплене, тут ідуть такі кріплення відбивача. Це відбивач, це зовнішня сторона. В тих місцях трошки воно більше нагрівається. Так, дверцята, ну практично менше 100 градусів, навіть в самих гарячих місцях. Ну такий має вигляд пофарбований котел. Будемо доробляти його і встановлювати. Продовжуємо. Робота продовжується. Тут у нас верхня частина. Отвір. А тут буде так стояти, ну таке розположення котельні, що подача із котла і заборна система опалення буде зроблена через один той самий патрубок, через один той самий отвір. І всередині зв'язковий елемент, що виробники дуже рідко таке роблять, отаке коліно. Я думаю, об'ясняти не треба, для чого воно. Хто в темі, той розуміє, хто не в темі. Саме верх там буде розповітрення. Оце всередині вигляд. Внутрішні шви також проварені. Зовнішні шов тут ще поки що не проварені. Коли все з'єднається, тому що воно деформується під час нагріву шмаркою. Але зовнішні шви отакі, ми також бачили. Тут подвійний. Перший шов, прохід, корінний, зроблений целюлозовим електродом. Foxcell, а другий прохід в ОНІ 1355. Шви зроблені з великим запасом. Дивимося, якщо ви бачите, ну, зазвичай теплоакумулятори вони в обшивці частіше всього. Не можна побачити шви, але все ж таки для порівняння. Це будемо ставити собі зимівичка. Зимівичок на місці. Закріплений таким кріпленням, щоб нічого не болталося, не шаталося. О, поставили на місечко. Рівномірненько. Низ саме кріплення приварене вже там.
Трубка проходить через наш патрубок, як ми бачили. Тут вона рухається. Бачимо. Рухається туди сюди. І буде вальцовуватися. На моєму каналі є окреме відео. Поїхали далі. Змійовичок запаковано. Видно, жовта трубка всередині. Затягнуто. Накачали сюди тиск. Все добре. Будемо з'єднувати оцю частину з оцією довшою. По виходах потім ми ще трошки розкажемо. Виходи зроблені всі в одну сторону практично. Дехто так мене було, ще казав замовникам, треба мені теплоакумулятор, щоб виходи були в одну сторону. Каже, з мене посміялися. Так не може бути. Все може бути. Раз ми так робимо, тут буде вихід на термометра. Потім приварюється патрубочок. Це вхід із котла. І разом вихід на систему буде два в одному. Змійовичок. І тут буде гільзочка стояти для термостата. Будемо з'єднувати. Стиковочка пройшла успішно. Тобто ми бачимо практично ідеально скрізь. По висоті зійшлося все у нас. Прихваточки зроблені електродами Uoni 1355. Для того, щоб було міцніші прихватки, бо якщо слабенька прихваточка, десь в цьому місці підганяємо в одному, може просто вона не витримати. Бочечка наша стоїть на таких роликах. Крутиться. За нашим бажанням на підшипниках тут. Все, бачимо, прихваточки є. Обварити. Все. Всі шви, патрубочки. І даємо тиск. Продовжуємо. Зварювальні роботи завершені по теплоакумуляторові. Наступний етап. Це накачування тиску, накачуємо повітря і перевірка мильним розчином. Це на зверх. Все стандартно, як ми завжди робимо. Тут саме вища точка, ми бачимо, під конусом йде наше денце. Тут буде збиратися повітря. І ця трубка також під нахилом, щоб не залишилося повітря. Приварна муфта різьбова. Півдюйма. Сюди буде закручуватися коліно. Тут зовнішня різьба, в коліно буде внутрішня і автоматична розвоздушка, відводчик повітря. Для того, щоб воно бачити, як буде утеплювач так носити. Це буде утеплювач. І щоб воно не попало, воно буде завертатися. Щоб не попало, якщо десь цей воздухотводчик якимось чином потече, таке інколи буває, щоб не намочило нашої теплоізоляції. Три виходи для термометрів. Верхній термометр, середній термометр і нижній термометр. Зварено трубкою 3/4 дюйма. Якщо робити різьба півдюйма, але трубка 3/4. Якщо робити трубкою півдюйма, получається трошки погана конвекція всередині і покази термометра дещо не відповідають дійсності. Хоча є спеціальні термометри, просто в нас в магазинах немає продажі. Привозили хлопці з Польщі такі дуже довгі гільзи. Вони достають майже всередину теплоакумулятора. Якщо заводських теплоакумуляторів, звичайно, робиться це все поменше.
менше утеплювача. Є, кажу, такі, що 3-4 см утеплювача. І там звичайний термометр, він достає туди. Але він той теплоакумулятор. Я, якщо буде можливість, зніму його огляд, про якого йде мова. Там в мене є на моєму каналі Прикарпаття, як ми ставили теплоакумулятор, такого самого типу, такий сірий зверху чохол дерментиновий. Ото саме він і є. Далі це самонижня точка, ну не зовсім аж самонижня, але нижче там не виходить, бо там буде незручно, підлога буде впиратися, тут будуть невеличкі ножки, невеличкі, тому що так місця мало, і об'єм теплоакумулятора мінімальний, 700 літрів, ну це вже так би якби замало трошки. То ми старалися так, щоб війшло в будинок, щоб воно вмістилося, і щоб не залишилося зайвого місця, тому будемо ножки робити так, аби дно не впиралося в землю, там, можливо, якісь 2 см максимум буде. Це буде для зливу води з теплоакумулятора. Різьба 3 четверті, трубка 3 четверті. Зворотка наша. 1,5 дюйма муфта приварена. Вона буде, як іти обратка в котел, і так само буде працювати обратка з опалення. Два в одному. Буде видно на об'язці. Все, тут більше немає що дивитися, що знімати. Зимівичок вже ми бачили запакований. Будемо накачувати, перевіряти і фарбувати. Все готово. Накачано, перевірено, прочищено, обезжирено для фарбування. Жодної дірки ми не знайшли, ноги приварені, фарбуватиму краскою недорогою, нема тут сенсу витрачати на дорогу краску, тому що воно все буде замотуватися, його не буде видно. Поїхали. Теплоакумулятор готовий. Невеличкий, не як невеличкий, тоненький. Бо там не пройде через двері, як виходить, пофарбований. Все готове. Залишилося його утеплити. Утеплятися буде вже по місці, тому що його занести не можна буде через двері. Замотається. Дивимося далі. Котел також готовий, висох. Дверцята встановлені, відрегульовані. Трошки нас підвів шнур, нам прислали шнура, нас трошки обманули. Тут мало бути скловолокно. Ми взагалі-то ставимо керамоволокно. Воно закінчилося. Знайшов воно в місці. Красне було ніде в продажі такого розміру там треба. І нам запропонували скловолокно. На жаль, прислали не скловолокно, а азбест. Але якщо видно тут, я не знаю, вдасться передати камерою. Ну, не видно. Тут ми так його втиснули, що тут є, ага, трошки видно. Бачимо, така канавка від самих, від оцієї рамки. Тобто він аж вгруз туди. Отакий вигляд має дверцята всередині. Тут вже ми знаємо, як вони, ну, в принципі, як вони робляться, що я не знімав відео, можна буде зняти. Дверцята, бачимо, вже тиснуть. Тут вони регулюються на наших навісах. Вони так тиснуть, що плотненько і тут дотискається. Дивимося, коли закривається. Отак вони дотискаються плотненько все. Зроблено, думаю, що цей шнур, тим більше він без надува буде. Дивимося, як він не закривається дверцята. Бачите, скільки його вгрузає туди. Має бути все нормально. Тут ще нас залишилося від попередніх, тут ще керамошнур. Він, бачите, він амортизує, а той азбестовий жорсткий. Ну, маємо те, що маємо. Цей більше. Дивимося на дверцята, як вони. Бачите, як вони еластично ходять. Потискається. Ну. Такий комплект, стандартний теплоакумулятор, котел. Котел стандартний, 40 кВт, хоча він насправді дає більше. На гарних дровах дає
навіть більше 50. Перша серія, думаю, тут вже знімати немає, що нас більше цікавить, як воно буде в котельні. Чому цю котельню ми знімемо? Тому що вона, ну, в принципі, вона не та така, вона буде дуже компактненька котельня, там мало місця. І маємо ми все вмістити, як воно буде виглядати в кінцевому результаті. Потім мені пишуть, чи в коментарях тут, чи на Фейсбуці, там є в мене сторінка, пишуть, о, ви не зробили монтаж, а наліпили. Я б хотілося при того шановного пана, хто так пише, привести в такі розміри ці котельні. Побачите, як він зробив би. Коли дивлюся його сторінку, він великі котельні, там готові насосні групи, все воно коштує великі гроші, є де закріпити. Я б міг би так зробити. А коли треба втіснити, і щоб можна було дойти, щоб можна було його обслужити, це не так просто. Все, кінець першої серії. Хто хоче побачити далі, підписуйтеся на мій канал. Ставте лайки, коментуйте, критикуйте. Дизлайки ставляйте, кому подобається, кому не подобається. Це, як кажуть, власна справа. Будемо продовжувати вже в наступному відео. Дякую, всім до побачення.